Всі вбрані у вишиванки і трішки схвильовані студенти профтехучилищ Хмельницького готуються гуртом писати радіодиктант національної єдності. Серед них майбутня живописиця Руслана та майбутній оператор поштового зв'язку Ольга. Спеціально я не готувалась, тому що, на мою думку, маю належну підготовку, бо кожного року приймаю участь в якихось конкурсах з української мови. Дуже сильно готувалась, дуже хочу гарно написати, дуже хочу, щоб мої старання оцінили викладачі, які будуть його перевіряти. Сьогодні ж складу його в конверт і віднесу на пошту, відправлю на Київ. Диктант національної єдності пишуть вже 17 років поспіль. 9 листопада – на День української писемності та мови. І його географія не обмежується лише Україною, бо долучитись до цієї акції може кожен охочий перевірити свої знання. Я ж зізнаюся, востаннє диктант єдності писала ще в університеті, тому зараз пригадаю і студентські роки, і правила рідної мови. На написання диктанту часу небагато – 20 хвилин. Спочатку усі слухають текст, потім пишуть кожне речення під диктовку, далі фінальна перевірка. Цьогоріч радіодиктант мав назву «Українські пісні», і, як запевняють викладачі, був не надто складним. Хоч і зізнаються, були моменти, коли доводилось вагатись. Можна було, скажімо, сумніватися, чи тире, чи двокрапку ставити. Ми з колегами побували кільканадцять хвилин у ролі учнів і зрозуміли, що не так їм легко писати наші навчальні диктанти, коли і контрольні, коли ми їм даємо. Щоправда, останній абзац радіодиктанту нам написати не вдалося. Через технічні проблеми звук просто зник. Студенти зізнаються розчаровані, бо тепер надіслати свою роботу на перевірку не вдасться. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.